Коронавірусні паспорти, свобода преси та право людей знати – ці та інші питання обговорювали сьогодні у Страсбурзі на сесії ПАРЄ. Депутати асамблеї побоюються, що ковідні перепустки можуть призвести до порушення прав людини. Зачіпає основні свободи і факт тиску на медіа. Більше подробиць від Олени Абрамович. Цю сесію ПАРЄ називають гібридною, бо приїхали до Страсбурга лише частина депутатів. Інші виступають з дому через відеозв'язок. Ложа для преси теж практично порожня, бо дістатися до Франції журналістам споза ЄС без вакцинації практично неможливо. Вирішити проблему і відкрити кордони мали б цифрові паспорти вакцинації. Їх запуск у ЄС та Україні запланований з 1 липня. Та в ПАРЄ закликали бути обережними, аби використання таких перепусток не призвело до порушення прав людини. Докладчик ставить питання наступним образом. Нет научного факта, это не доказано, что вакцинация не приводит к нераспространению пандемии. Поэтому возможна ситуация, когда при наличии этого пропуска вакцинированный гражданин той или иной страны сможет посещать общественные заведения, ходить на концерты, в театр, публичные места. Не вакцинированный не сможет, и это будет фактом дискриминации. Доповідачем з питання ковідних перепусток став український депутат від «Слуги народу» Юрій Камельчук. Раніше, до речі, він називав коронавірус вигадкою, тепер наполягає. Треба зберегти баланс між потребами стримування загроз пандемії та правами людини, а ще можливостями бізнесу. Використання паспортів імунізації не допоможе урядам вирішити проблему, яка, крім усього іншого, має серйозну етичну сторону. Для вирішення цієї дилеми необхідна надійна система експлуатаційного тестування, яка виключає будь-які помилки, а також має однакові правила для всіх країн. Ще однією важливою темою дня стала свобода медіа. Цього разу депутати обговорили це питання з точки зору права громадян на отримання інформації, зачепили і ситуацію в Україні. Для того, щоб інформація була повною, вона має бути різнообразною, має существувати плюралізм. А якщо влада приймає рішення закрити три телеканала, то це не тільки удар по опозиції, по нашим правам, так, як опозиційних політиків, висказувати своє мнення і так далі. Це удар по кожному громадянину України, тому що всі громадяни України не отримують повної інформації, не отримують другої точки зрення. Доповідач з питання свободи преси австрієць Штефан Шенак планує восени відвідати Україну. Його турбує повільне розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета і ситуація зі свободою медіа загалом. Мені відомо, що в Україні чиниться чималий націоналістичний тиск, а також насилля щодо журналістів. Перелік проблем чималий, він стосується різних сфер на різних рівнях. На мою думку, певним радикальним групам необхідно сказати, час зупинитись. Це демократична країна, і безпека журналістів надзвичайно важлива в усіх демократичних країнах. Говоритимуть в ПАРЄ про українців і в середу. На вечір заплановані дебати щодо прав кримських татар в окупованому Криму. Резолюцію з цього питання готували 2 роки і тепер нарешті її мають розглянути. Зі Страсбурга Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».